Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Президент США Джо Байден відзначився новим гострим слівцем відносно Владіміра Путіна. Тепер в очах американського лідера Путін постав жорстоким тираном. Цей вислів пролунав з вуст Байдена під час його виступу перед випускниками військової академії США у Вест-Пойнті. Послухайте пряму мову. Ми стоїмо поруч з Україною і будемо стояти разом з нею. Ми стоїмо проти людини, яку я добре знаю багато років, жорстокого тирана. Ми не можемо відступити, і ми не відступимо. Хтось скаже, що це було занадто м'яко, і я не можу не погодитись. Усі ми знаємо, як найточніше варто називати Путіна. Навіть сам Байден свого часу називав його м'ясником та божевільним сучим сином. Та все це, насправді, на жаль, лише фігури мовлення, принаймні поки що, бо ж найважливішим є те, які рішення стоятимуть за такими оцінками Байдена. Якщо він, президент США, називає Путіна м'ясником, а при цьому змушує Україну до переговорів із цим м'ясником, це одне. А якщо він називає Путіна м'ясником і скасовує заборону застосовувати американську зброю на російській території, це вже зовсім інше. Боюся, що Байден може на це не наважитись, бо дуже часто, коли від нього вимагається якась рішуча дія, Байден обмежується рішучим словом. Та дуже хотілося б мені у цій ситуації помилятися, дуже хотілося б. Бо ж Байден скасуванням цієї абсурдної заборони на застосування американської зброї по території держави-агресора міг би наблизити завершення війни, якщо не на роки, то на місяці. Це дуже сильно вдарило б по можливостях росіян застосовувати як авіацію, так і ракети. А також це ще сильніше вдарило б по їхній російській нафтопереробній промисловості. Ну і ще по військово-промисловому комплексу. Словом, це дуже важливе рішення. І я закликаю усіх наших людей на Заході, наших біженців, наших мігрантів, наших представників діаспори вимагати у Байдена та інших лідерів скасувати цю абсурдну заборону. І нам варто бути дуже уважними до формулювань, коли ми закликаємо до цього західних лідерів. Ми не вимагаємо в Байдена дозволити бити американською зброєю по території Росії. Ми вимагаємо скасувати абсурдну заборону застосування американської зброї на території держави-агресора. Чому це так важливо? Та тому, що російська пропаганда намагається нас, українців, в цій ситуації виставити агресорами, передусім в очах самих американців. Але просто порівняйте ці два формулювання. Удари американською зброєю по території Росії – поганий варіант. І хороший – застосування американської зброї на території держави-агресора. Це ж зовсім інша картина. Це набагато більш лагідно звучить для західного ліберального вуха. Більше того, воно звучить набагато більш наближено до реалій. Бо ж ми ведемо оборонну війну, а не тільки думаємо про те, як би там по комусь завдати ударів, як нас, українців, зображує російська пропаганда, передусім там, у Сполучених Штатах. Так, за великим рахунком, згідно з Будапештським меморандумом, ми маємо повне право завдати ядерного удару по Москві у відповідь на її агресію. Чи завдали б ми такого удару? Інше питання. Але право ми маємо 100%. Та це, на жаль, лише теоретично. Практично в нас немає ядерної зброї через американських друзів, які свого часу нас перехитрили і зізналися в цьому зрештою вустами Білла Клінтона. Відібрали ядерну зброю на користь Росії в 90-х роках. Тепер нам, українцям, варто бути хитрішими. Лагідно, в обхід російської пропаганди закликаємо США скасувати заборону на застосування американської зброї на території держави-агресора. А от відносно кого слів підбирати не хочеться, але доводиться через те, що ефір дивляться діти, то це сьогодні, на жаль, канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він знову загубився у просторі та часі. Німецький лідер виступив проти використання західної зброї для ударів на території держави-агресора. Нібито для того, щоб запобігти великій війні. Давайте детально. Існують чіткі правила поставок німецької зброї, які були узгоджені з Україною і які працюють, заявив він
перед німецькою пресою. Принаймні, це моя позиція, уточнив Шольц. Наразі він каже, що не бачить причин для розширення зони застосування західної зброї у війні в Україні, як він це називає, у війні, яку Росія веде проти України, як це варто називати. Ну і от, бачите, удари 2 високоточними авіабомбами по гіпермаркету в Харкові – це не причина для розширення зони застосування західної зброї у війні, яку Росія розв'язала проти України. Якщо йти за логікою Шольца? Я нагадаю, кількість загиблих внаслідок удару по будівельному гіпермаркету «Епіцентр» у суботу в Харкові зросла до 16. Серед них 12-річна дівчинка. Шольц тим часом додає, що метою його політики щодо України є запобігання переростанню конфлікту у велику війну. Він зазначає, що досі Німеччина ставила постачання зброї в Україну в залежність від того, чи не буде вона використовуватися на російській території. І зараз не хоче Шольц змінювати свої позиції. Ну а, власне, повномасштабна війна з Іраном, Китаєм, КНДР і, власне, Росією в центрі Європи – це невелика війна, за його логікою. З іншого боку, Шольц говорить це ж не просто так, тому що він якийсь недолугий сам по собі, чи якийсь поганий, дуже погано ставиться до України. Передусім він це говорить публічно для того, щоб сподобатись німецькій аудиторії, своєму виборцю, який за нього голосував, за його партію. І він хоче, щоб проголосували і надалі. Ну от, виборці в Німеччині, прості німці, якщо так можна висловитися, досі вважають, що війна вона десь там. Мало підірвано північних потоків в німців перед носом. Мало бортів британської і не тільки авіації втрачають GPS-навігацію поблизу берегів Німеччини через росіян. Ясно? Зрозуміло. З іншого боку, виникає запитання, а де ж 1 125 000 українців та українок, які проживають у Німеччині станом на цей момент? Чи нагадують вони Шольцу і німцям, що війна вже йде? З іншого боку, прошу всіх не впадати у відчай. Нагадаю, що інші лідери, інші світові лідери, в тому числі військові, військово-політичні лідери, наприклад, Генсек НАТО, закликають надати дозвіл Україні застосовувати західну зброю на території держави-агресора, точніше скасувати цю абсурдну заборону. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що для окремих союзників настав час переглянути обмеження щодо використання наданої Україні зброї проти цілей на території Росії. Ну і нещодавно також газета New York Times з посиланням на власні джерела повідомляла, що державний секретар США Ентоні Блінкен також хоче домогтися, щоб Україні було дозволено завдавати ударів по російській території американською зброєю. Тут вже я знову можу виправити наших колег з New York Times. Не просто завдавати ударів, а застосовувати американську зброю. Не просто по Росії, а по території держави-агресора. Це дуже важливі акценти. Ну і от найголовніше, що Блінкен намагається переконати президента США Джо Байдена зняти відповідні обмеження.